У Кіровограді відновив роботу муніципальний патруль. Перший похід робочої групи на стихійний ринок, що біля центрального ринку. Для початку торгівців попередили про заборону торгувати в невстановлених місцях, далі ж накладатимуть штрафи. У рейд з патрулем ходила і Інна Примак. З самого ранку робоча група проводить нараду. Останні настанови, всі готові до роботи. Був започаткований муніципальний патруль, до складу якого входять представники нашої національної поліції, ветеринарної медицини, санітарної служби, спеціалізованої інспекції по благоустрою міста і представники нашої дружини міської ради, а також спеціалісти управління торгівлі. Перший рейд біля центрального ринку. Тут щодня виставляють на продаж овочі, фрукти, молочні та м'ясні товари. Молочко, домашнє молочко і все. А часто ви приїжджаєте? Звідки? Вівторок і четвер. У людей продукція користується попитом. Проте медики вкотре просять не купувати товари з землі, адже це ризик отримати отруєння чи небезпечну кишкову інфекцію. Пожалуйста, всі зібрались і на ринок. На ринку, як твердять представники управління торгівлі, всім дадуть місця. Перша акція попереджувальна. Актів ні на кого не складали. Сьогодні сказали роз'яснювальна попереджувальна робота, тому протоколи сьогодні писатися не будуть. Просто всіх попередимо, щоб всі йшли на ринок. Зараз пригласять представителя ринку, щоб вони показали, указали місця. Щоб вони там, ну, об'яснили, як там на ринку, де вони будуть стояти, там аналізи, все будуть це робити, лабораторія. Подальшому на продавців чекатимуть вже не вмовляння, а штрафи. Рейди ж проводитимуть на всіх стихійних ринках. Інна Примак, Олександр Донцов, День за днем.